У категорії від 15 до 17 років змагалися 7 юнаків. Першим стартував 17-річний біатлоніст з Тернополя Євген Капуш. Хлопець каже, біатлоном займається 3,5 роки. Дистанцію 3 кілометри пробіг за 9 хвилин 51 секунду. Це найкращий результат у цій категорії. Буквально 3 дні тому у нас було контрольне тренування. Тобто зараз, можна сказати, я вже готовий. І біглося досить легко. Тут було 2 конкуренти, але, як бачите, зміг виграти. На секунду пізніше за Євгена Капуша фінішував 17-річний Михайло Хміль з Волині. Змагання дуже сподобалось, це мій перший старт. Ну, я вважаю, для першого старту дуже хороший результат сьогодні показав. Організація непогана, взагалі мені дуже подобається тут. Першою серед 4 дівчат, які змагалися у категорії від 15 до 17 років, прибігла Ірина Тарасюк-Скопиченець. Її час – 12 хвилин 17 секунд. Було неочікувано, чесно кажучи, я давно не стартувала. Ну, і мала надію, я знала, що я буду перша, я вірила в себе. Саме головне – це настроїти себе добре. Треба впевнено йти до своєї мети. Ось, а так, то послухала тренерів насамперед, що вони мені підказали по дистанції, як бігти. І залишалося тільки все виконати. Роботу я зробила, і ось я перша. Другою фінішувала 15-річна тернополянка Соломія Сидяга. Дівчина каже, біатлоном займається 3 роки. Біглося легко, все було добре. Нічого ніби не заважало. Треба було чуть пришвидшитися на колі. Сьогодні переможців визначали за часом, за який вони пробігли дистанцію, розповів суддя змагань Назар Бурик. За його словами, згідно з програмою чемпіонату, спортсмени під час спринту мали б мати 2 вогневі рубежі. Сьогодні під час змагань їх не було. Чому без стрільби? Бо в нас зараз дуже проблема така, я рахую, дуже серйозна. В нас немає стволів. Через те, що закінчився дозвіл, і зараз його важко зробити, і через те ми не стріляємо. Виходили з положення, що немає стрільби, то тільки гладка гонка. Назар Бурик каже, завтра спортсмени змагатимуться в індивідуальній гонці на лижероллерах, тоді і визначать переможця чемпіонату. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.